Кафедра дитячої кардіології і кардіохірургії є єдиною кафедрою в країні з даної спеціальності. Клінічною базою кафедри є Центр дитячої кардіології і кардіохірургії, провідна установа в галузі дитячої кардіології і кардіохірургії не лише в Україні, а й в світі. Всі викладачі кафедри є провідними фахівцями центру і співробітниками центру. Тому наші слухачі мають доступ до всіх абсолютно діагностичних лікувальних відділень центру, до обстеження і курації пацієнтів, і тому мають можливість вивчити і ознайомитися з найсучаснішими методами діагностики та лікування всієї патології серцево-судинної системи у дітей і навіть у дорослих після корекції вроджених вад серця, що надзвичайно важливо для сімейних лікарів. Тому підвищення кваліфікації на кафедрі дитячої кардіології має велике значення і є необхідним для базових знань як лікарів педіатричного профілю, так і для сімейних лікарів, терапевтів і дорослих кардіологів.